Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». У Святому Письмі сказано: «Віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого». Наша вірність і відданість є нашою вірою, з переконаністю, з досвідом і відповідальністю. Однозначно, всі віруючі люди вірять, що Бог є. Це найнижча або перша ступінь віри, своєрідне глибоке переконання в наявності чого-небудь. У нас, віруючих людей, немає сумнівів, що Бог існує. Та однак внутрішній наш світ від цієї впевненості майже не змінюється. Для такої віри Господь – це тільки один із об'єктів нашого Всесвіту. Є планета Марс, а є Бог. Але з таким переконанням немає потреби перейматися якоюсь відповідальністю, на який орієнтир спрямовувати своє життя або кому його підпорядковувати. Подібне переконання є лише прийняття розумом самого факту існування Всевишнього. Я сам по собі, а Бог сам по собі. Друга, вища ступінь віри – це довіра. Якщо відкриваємо своє серце для когось, а ще більше – приймаємо його у своє серце, у наших стосунках виникає особлива душевна близькість. На такому рівні віри людина не тільки погоджується з існуванням Бога, але й приймає його в своє серце. З такою вірою відчуваємо Божу присутність, і у випадку нещастя чи будь-яких життєвих труднощів неодмінно згадуємо Бога і обов'язково молимося до Нього. Довіра передбачає надію на Бога і, безперечно, є дуже гарним показником духовного життя. Але сама довіра ще не є верхом досконалості у наших відносинах з Богом. Ми довіряємо Господу навіть сповна, але водночас самі не завжди буваємо вірними Йому. Ми час від часу молимося, особливо коли виникають проблеми, стараємося якось перемагати свої слабкості, але жертвувати для Творця чимось таким, що є значимим для нас, у більшості випадків ми не готові. Тому, зважаючи на те, що подібний стан є лише ще одним щаблем на шляху до духовного зростання, мусимо розглянути останнє і найважливіше. Що таке істинна любов і в чому вона проявляється? Безумовно, ви погодитеся з тим, що справжня любов без вірності не буває. У такому випадку згадаємо, що воля Божа полягає в тому, щоб наші відносини з Ним відбувалися на засадах любові. Таким чином стає цілком очевидним, що найвища піднесена ступінь людської віри – це вірність. Коли не тільки розумом, а й усім серцем визнаємо Бога своїм Господом і, незважаючи на різні життєві незгоди і випробування, залишаємося вірними Його святим принципам, котрі Він залишив для нас у своїх незмінних 10 заповідях. Тоді наше життя проходить по волі Божій. Ось що є справжнім, неспотвореним людьми змістом істинної релігії. Справжня віра є істинною досконалою в тому випадку, коли все, про що просив Ісус Христос, нами ж виконується. Як сказано, без діл віра мертва. Так само, як і діла без віри. Істинна віра підтверджується ділами. Наше щастя – це наша досконала віра. Силою своєї досконалості віра народжує в наших душах такі святі чесноти, як молитву, любов, милосердя, доброту, смиренність, лагідність, привітність. Людина не має нічого постійного на землі. Все миттєво проходить, і нічого нам не належить. Усе дається в борг – здоров'я, сила, красота. Отож, не приймайте за щастя ситість, адже є речі, які мають вічне значення. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.